Силові структури поки ігнорують запити слідчої комісії Верховної Ради, яка з'ясовує обставини подій під Іловайськом. За 2 тижні на офіційні письмові звернення від депутатів відповідь надала тільки СБУ, та й та неповну, доповів голова ТСК Андрій Сенченко. Не поспішають розбиратися і самі депутати. Присутніх було менше половини. Далі розкаже Марія Черняхівська. Кворуму нема. На засіданні ТСК 4 народні обранці замість 11. Голова комісії звітує, 10-денний термін вичерпано, а ні Міноборони, ні МВС, ні керівництво АТО досі не надіслали відповіді на низку чітко сформульованих запитань. Також мовчать голови прикордонної служби, служби зовнішньої розвідки і Нацгвардії. Відповідь надійшла лише від СБУ. В ответі є 3, скажімо, мислі або інформації. Перше, про те, що всім руководив генерал-лейтенант Муженка. Второе, о том, что невозможно, скажем так, своевременно предоставить информацию, потому что все находятся в зоне АТО. И третье, о том, что идет следствие Генпрокуратуры, и о результатах нас проінформують. Невдоволений такою відповіддю на десятки надісланих запитань голова тимчасової слідчої комісії влаштовує допит заступнику керівника Служби безпеки. Майже на усі запитання Віталій Яловенко відповідає таке. Кто осуществлял руководство проведением антитеррористической операции в районе Іловайська в августе 2014 года? Это информация таємна. Какие силы и средства и когда были выделены для прикрытия тыла нашей группировки? Это информация в штабе АТО. З представником СБУ домовились, що відповіді на усі запитання силова структура надішле членам ТСК у конверті під грифом «Таємно». Є военная контрразведка, немаленькая по составу, которая также имеет специфические функции и за бюджетный счет их осуществляет. Так вот, сегодня вразумительного ответа ни на один вопрос, который, например, относится к компетенции этого подразделения, то есть военной контрразведки, мы от зампредседателя, к сожалению, не получили. Свою версію розвитку подій в Іловайському котлі розповів безпосередній учасник, командир роти батальйону Дніпро-1 Володимир Парасюк. Передусім він вимагає від держави чіткої інформації щодо обстрілу колони, яка виходила з оточення під Іловайськом. Якщо українське керівництво вважає, що відбулося порушення домовленості з боку російських військ, це має бути офіційно заявлено, з ким і коли відбулася домовленість. Але якщо до трагедії призвела помилка керівництва українських силових структур, це треба визнати і оприлюднити разом із прізвищами, вважає боєць. Хочеться вірити в те, що домовились про коридор, а росіяни зрадили. Ну, це в душі хочеться про це вірити. А яке насправді, то хочеться розібратись. От зараз я прийшов сюди, повірте, бо я час назад не поверну, але якось, знаєте, лягаєш спати і спокійніше очі закривати, коли ти розумієш. Може і були домовленості, а може і не було. Ну, кажуть, що було. Взяли в полон, танкіст був, механік Євгеній Русский. І він говорив, що до них вони стояли вже 3 дні на позиціях, вийшли, вже зарані ждали, примерно, куди буде йти колону. Їх хотіли зняти за ніч до... перед тим, як розстріляли нашу колону. Він сказав, що до них під'їжджав їхній полковник якийсь російський. І вцері сказав, ніхто нікуди уходити не буде, утром буде йти колона, це вже 100%. Учора Петро Порошенко заявив, що у поразці під Іловайськом і загибелі багатьох українських військових винне ударне угруповання, що затрималося на 3 дні.